Через війну наш дім опинився там, де гучно. Нам довелося виїхати. Ми бачили будинки, у яких вже ніхто не буде жити. Наш новий дім в безпечнішому місті. Але ракети сюди все одно долітають. Мені було самотньо. Я сумувала за своїми друзями. З часом я звикла до нового життя. Тут красива природа і дружні діти. Я вирішила вчитися знімати кіно, щоб колись зробити фільм про дітей в Україні. Іноді я відчуваю провину, що радію життю, поки в Україні війна. Про це ми говоримо з психологом. Він каже, ми це подолаємо. Не дивлячись на все, я рада, що можу знову посміхатися.